Доброго ранку, шановні телеглядачі! З вами рубрика «Агент 103». І сьогодні ми з вами поговоримо про гриби. Тихе полювання вабить собою тисячі людей. Незважаючи навіть на заборону відвідування лісів, люди все одно прямують до лісів, шукають гриби, діляться своїми трофеями в соціальних мережах і досить часто виникають харчові отруєння. Чому виникають отруєння? Тому що люди не завжди знають, які гриби є їстівними. Сподіваються на попередній досвід. Потрібно враховувати те, що гриби мутують і інколи вони приймають вигляд схожий на їстівні гриби. Досить частими помилками є неправильне приготування, коли гриби вживаються недостатньо термічно оброблені, або ж не витримавши сам процес приготування. Частою проблемою, з якою можуть стикнутися люди, є те, що шлунок дитини, він не настільки пристосований до агресивних речовин, як шлунок дорослої людини. Тому навіть невелика кількість грибів їстівних може негативно вплинути на стан здоров'я дитини. У дитини невелика кількість токсинів, які є в грибах, які є безпечними для дорослих, може викликати серйозне отруєння. Тому дітям не бажано вживати гриби. Якщо вже складається така ситуація, що дорослі вживають гриби при дитині, то потрібно все-таки дитині пояснити, що це їжа не зовсім підходить для дітей. Якщо випадково чи по необережності якимось чином дитина все-таки вжила гриби і починається головокружіння, запамаранчення, тошнота, порушення свідомості, будь-які розлади, які вас насторожують, і дитина до цього вже вживала гриби, обов'язково викликаємо швидку допомогу. До приїзду швидкої допомоги даємо велику кількість пиття. Якщо дитина в стані, що може самостійно блювати, тобто свідомість не настільки сильно порушена, контролюємо цей процес, щоб дитина не захлібнулася ротними масами. Якщо ж відбувається вже все-таки втрата свідомості, тоді дитину розміщаємо на бік, знаходимося поряд. В випадку, якщо починається спонтанна рвота, очищаємо дихальні шляхи, відслідковуємо стан. Якщо відбувається зупинка дихання і відсутність свідомості, проводимо непрямий масаж серця і штучне дихання. Але найкраще лікування – це все-таки профілактика. Тому не допускайте вживання грибів дітьми маленькими. І якщо вже складається така ситуація, що не можна відмовити дитині, то давайте все-таки невелику кількість і поступово. А взагалі, бережіть себе, бережіть своїх близьких і дивіться рубрику «Агент 103».